Сьогодні розпочинається Парламентська асамблея Ради Європи в Страсбурзі. І перше питання про Надію Савченко, про героїчну українку, яка була викрадена російськими терористами під час бою біля міста Щастя. І Надія Савченко – це наша з вами колега, яка стала символом незламності України, яка пройшла весь Майдан в складі самооборони Майдану під псевдомпуля, яка з перших днів пішла добровольцем в АТО для того, щоб там воювати за незалежність нашої держави. Сьогодні стан її зовсім важкий. Ми розуміємо, що вся відповідальність за це лежить на президентові Путіну. Ми розуміємо, що вести з ним переговори вкрай складно, але ми звертаємось, я думаю, мене всі підтримують, до Парламентської асамблеї Ради Європи зробити усе можливе, щоб чим швидше Надія Савченко була на Батьківщині, була поруч з нами. І я впевнений, що ми докладемо усіх зусиль, щоб це рішення відбулось чим швидше.